Під Одесою курсанти військової академії засвоюють навички роботи з бронетанковою технікою. Попри юний вік, майбутні спецпризначенці вже на ти з БТРами та БМП. Як хлопці опановують військову справу, бачив наші кореспонденти. Курсанти військової академії. Учора школярі, сьогодні екіпаж бойової машини. На танкодромі під Одесою вони повинні не тільки досконально вивчити усе технічне начиння БТРів і БМП, а й відкатати на них майже сотню кілометрів і в спеку, і в холод, і в сльоту, долаючи перешкоди, починаючи від природних спусків, підйомів і косогорів, закінчуючи протитанковими ровами і барикадами. За кермом майбутні десантники, розвідники і спецназівці. Поруч інструктор виставляє їм оцінки. 19-річний Денис приїхав сюди вчитися з Вінниці. Каже, у навчанні тяжко, але ж свідомо вибрав таку відповідальну професію. Стараємося, як губка, все впитувати з гордістю і з определеною, можна сказати, терпінням. Виконуємо всі труднощі, які нам лежаться на плечі. Крім цього, вправи з маневрування, їзда в складі колони на різних швидкостях, повороти, розвороти, стрільби. Згодом завдання можуть ускладнювати. Нові обставини, підказує саме життя. Весь аналіз бойових дій в АТО, він надходить до академії, ми регулярно ознайомимося з цими питаннями і те, що можна, ми це відпрацьовуємо. Начальник кафедри ВДВ відзначає високий рівень мотивації курсантів. Самі ж вони розповідають про своє навчання ще з хлоп'ячим азартом. Ти виїжджаєш. И есть определенная такая высота, когда ты смотришь только, видишь только небо, не знаешь, что тебя дальше ожидает. Згодом на старших курсах заняття на танкодромі відбуватимуться вже за наявності умовного противника. Їздити на БТРах доведеться під імітаційні вибухи, крізь димові завіси і свист холостих боєприпасів. До того ж, командувати взводом. Умови наближені до бойових. Ліво, руч до машин. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область.